Привітик всім. По-перше, хочу подякувати всім. Ой, плачу, бо цибульку різала. Хочу подякувати всім, хто долучився до збору, який ми зробили для того, щоб зібрати гроші на резину, яку Артем відправляє на фронт. І величезне дякую всім, хто долучився. Я буду залишати це посилання під кожним влогом. Буду нагадувати, у кого є можливість, всі гроші, які там накопичуються, постійно йдуть, додаються до тих грошей, які Артем вкладає в резину, яка йде на фронт. От. А я зараз готую обід. У мене тут кастрюля гречки. І я роблю таку піджарочку, цибулька, курка і помідорчик. І зараз все це сюди перемішаю і буде смачно. Вирівняйте спинку. Зараз же ж сутулі сидите, да? І попийте водички. А я зараз нагодую Артема обідом. Він вже повернувся з роботи. І будемо з вами красити нігтики. Буду обирати, яким кольором нафарбувати нігті. У мене гель-лак, він безкольоровий зовсім. Це називається камуфляж. І мені захотілося у цьому місяці поекспериментувати з різними кольорами. Тому я купила різні оттінки синього і вузкового, і чорний. Чорні нігті один раз в житті робила, і чомусь мені хочеться повторити. Але я ще не вирішила, яким саме буду сьогодні фарбувати. А яким би ви не фарбували? Отут можете свою відповідь залишити. Мені так подобається, коли він урчить. Лева свого нагодувала. Я його зазвичай зову котику, йди їсти, а він такий: я не котику, не називай мене так. Кажу: ну а як тебе називати? Не знаю, котику не треба. Я так вам розповідаю, бо він зараз пішов, його немає, пішов до батьків. А цей скінчився, обляпалась. Але ось в мене є ще один. Вчора купила, бо знала, що закінчується. Повитираю нігтики на ніжках зараз. А цей, кажу: то як тебе називати? Не знаю. Буду звати Лева мій, іди їсти. Так прикольно. Кожного разу я так його кличу. Мовчки приходить, нічого не каже. Мабуть, подобається. А як ви своїх любих чоловіків називаєте? Він мене називає, мабуть, Зайка. Ну, частіше за ім'ям Віка. Взагалі, психологи кажуть, що найприємніше слово для людини – це його ім'я. І коли ви називаєте людину за ім'ям, а не отак зайчик, котик, там, як ми звикли, да, то це завжди краще. Для стосунків, мабуть, теж краще. Про що побалакаємо, поки я тут займаюся? Мені там задавали купу питань, зараз я пригадаю, на якісь повідповідаю. Вікторія, у вас така гарна фігура, як ви прийшли до цього? Невже навіть в стані депресії ви не хотіли заїдати шоколадом? Чи вірите ви в силу думки? І чи шукали ви собі хлопця до Артема? Або чому розлучалися з іншими? І за чого, і що саме вам не подобалося у відносинах, у стосунках з ними? Гарна фігура, як ви прийшли до цього? Я все життя займаюся спортом. В 4 рочки мене віддали на художню гімнастику. І з тих пір я займаюся. В дитинстві сформовані були правильні звички харчування. Тобто у нас вдома ніколи не було конфеток отак, щоб, знаєте, як в бокальчиках стоять, в вазочках у всіх, там печива, щоб отак от просто підійшов, взяв, з'їв. Ну, це було там десь в гостях, або хтось пригостив. Тортів вдома в нас точно не було. Ну, такі звички харчування. І це класно. Немає цієї звички, щось от поїв, ти поснідав чи пообідав, і щось солоденьке треба заїсти. От якось у людей це так працює. Бо я дивлюся по Артему. Він поїв, наївся і каже: а щось солоденьке є? У мене в голову не приходить після їжі, щоб щось солоденьке ще з'їсти. Тобто просто, ну, от, немає такої звички. Тому
якщо у вас є малі діти, не привчайте їх до того, що вдома постійно щось є. І самі відвикайте від цього. Більш за все, мені подобається оцей варіант. Це перламутровий. Такий, він не те, що прям синій, з легким таким фіолетовим відтінком, сказала б я так. Тому давайте спробуємо ним сьогодні нафарбувати нігті на руках, а на ногах не фарбуємо. Або чорним. Шуткую, ні. Хтось колись робив собі на ногах педикюр чорним. Мабуть, так, да, я бачила. Я буваю, мені хочеться шоколадку от з... О, який він прозорий. З горіхами. Я люблю чорний шоколад з лісовими горіхами. Ну, я можу з'їсти, в принципі, десь одну треть шоколадки такої стандартної за раз. І нормально. Але це буває раз на тиждень, може, навіть рідше, мабуть. У мене немає такого поняття. Ой, ні. Камеру не видно. Ну, може, висохне другий шар, зроблю. Так незвично. Давайте спробуємо. Не сподобається — витру і нафарбую іншим кольором. У мене немає перекусів. Я якось практикувала перекуси чисто для того, щоб набрати вагу. Ну як, перекуси — просто їсти не тричі на день, а 5 разів на день. То це було для мене просто випробування таке. Я ще більше схудла, бо воно в мене не засвоювалось через те, що я не хотіла їсти, а їла через не хочу, і це, ну, це шкодить, тільки воно не є добрим. Взагалі я не можу багато їсти, мені не влазить. А не влазить чому? Тому що не розтягнутий шлунок, тому що не мала ніколи звички їсти перше, друге, третій компот. Тобто якась одна страва і в невеликій кількості. Тобто за один раз я з'їдаю, ну, може, 350 грам, якщо брати от всю їжу там із салатом, із м'ясом, із кашею, чи там що там ще я їм. Десь 300 грам, отак от. Ось, і їм тричі на день. Цукор я взагалі не їм. Ну, мені пощастило, мене не пре від цукру. У мене немає оцього, знаєте, як з'їв щось солоденьке, і потім така: ааа, підйом, класно. Ну, в мене на каву такого немає. Так, перший шар є, але він дуже прозорий. Це не видно на камеру. Так, а іншу я зараз нафарбую іншим. У мене будуть різні нігті. А, ні. Ось, трохи інший відтінок. Так, а що ж таке? Зараз чогось торкнувся, точно, знаєте? Це закон підлості. От. То я думаю, що я відповіла на це питання. Стреси я не заїдаю. Намагаюся не стресувати. До всього відноситися з перспективою, що то на краще. Цей лак краще лягає. Так, яке там було друге питання? Чи вірю я в силу думки? А вже ж вірю я в силу думки. Я завжди вірила і відчувала, що це працює. Але після того, як я прочитала книжку Вадіма Зеланда «Трансерфінг реальності» називається, я зрозуміла, як працює Всесвіт, як все влаштовано і чому моє життя відбувається саме так, як відбувалося на той час. Ось, саме після того, я прочитала ці книжки,
я змінила своє життя дуже сильно, подавши на розлучення. Тобто я вирішила, що я повинна жити у злагоді з собою, що оточення має значення. Тоді, коли я завжди була дуже відкритою людиною і такою, знаєте, довірливою, доброю, можна так сказати, мій чоловік, він в цьому плані був іншим. Це непогано, всі люди ми різні. От, я не можу сказати, що він поганий, ні. Він дуже відповідальний, він дуже такий сім'янин. Його дуже поважають люди, і тоді поважали, і зараз. Але жити з ним дуже складно. Він дуже принциповий, він дуже вибагливий до себе і до людей. От. І це дуже важко, коли ти будуєш сім'ю з такою людиною. І мені дуже було важко, в принципі, завжди було з ним важко мені порозумітися, але він якось, він був старше за мене, був, що й був і зараз старше за мене, на 10 років у нас різниця з ним. І коли я за нього виходила заміж, мені було 19, а йому 29. От. Він був набагато старший за мене. І, ясно, що розумніший, на той момент, що я дитина. От. І в нього такий авторитет. Для мене він авторитетна дуже особистість була. Бо він начебто і старший, багато вже в житті пройшов. І я його, дослухалася до нього. І правда була тільки за ним. Тобто іншого варіанту не мало бути, тільки так, як він вважає. І згодом це почало напрягати. Бо, знаєте, коли там 18 років, це одне. І коли початок стосунків, і він там не так сильно, може, на щось звертав увагу або не казав. Воно так не проявлювалось. А коли я вийшла заміж, ми з ним прожили, народилася Маша. Отак в биту почали вилазити, проявлятися постійно, на кожному, кожного дня якісь моменти, які дуже складні, постійно з'ясовували стосунки. Спочатку я промовчувала там свої претензії, я там не висказувала. Просто могла засмутитися. Він це бачив і якось ще злився на те, що я не кажу, що сталося. А воно ж мене не було опиту, як сказати, стосунків. Я не знала, як правильно. От. Поступово йшов час, я зростала, в мене росла донька. Я набувала характеру свого. І з часом почала, стала не така, скажімо, покладиста, як він звик. У нас почалися більші такі сварки, частіше. Це все бачила Маша. Сварки через що? Такі битові моменти, знаєте, от зараз, якщо навіть кожен момент якийсь і пригадати, то це здається, що це така, воно того не варте, щоб йти з сім'ї. І, я пішла з сім'ї, я подала на розлучення, я прийняла це рішення. І він на мене дуже за це злий. І по сей день. От, ми з ним не спілкуємось, ми спілкувалися за весь час.
може тричі. Один раз після розлучення якось він приходив, у нас була розмова, може все повернути. Я сказала, що ні. От, і потім ми з ним не спілкувалися. Спілкувалася з ним тільки Маша. Ну, він не думав, що я піду. І для нього це така зрада, можна сказати, бо він, для нього сім'я дуже важливо. От що в ньому цінне, це те, що не у всіх таке є, у чоловіків. Він дуже цінує сім'ю, але він не може поводитись у сім'ї так, щоб було комфортно з ним. От я люблю створювати комфорт для людини, яка поряд зі мною. От ви мені навіть дуже часто в коментарях пишете, що Артему зручно зі мною. Ну, не ви, а там були ще на тому каналі. Що він просто зі мною, бо мені зручно, що, звісно, хорошо влаштувався там. Так, дивіться, у мене різні, трохи різні нігті. Мені подобається, до речі. Так прикольно. Так. О. Похоже, трохи так. Якщо набридне, витру. Я тепер завжди так буду робити. Накладати прозорий лак, гель-лак. І потім, ну, може, це я так зараз кажу. Потім награюся, мені треба їсти. От. Ой, наступного разу я точно. Я одну руку нафарбую чорним, а одну отаким. Отак буде. Або запропонуйте свій дизайн, що можна з цим зробити. Може там, наприклад, тут чорна, а один палець фіолетовий, а тут фіолетовий, а один палець чорний. Чи це буде занадто, може вже. Коротше, на чому я зупинилась? А, що я для Артема все роблю. Я люблю створювати умови, в яких людині комфортно. І я не знаю, що в цьому поганого. І чи повинно бути якось інакше? Коли ти живеш з людиною, коли все у вас добре, чи повинно бути якось інакше? Я дійсно вмію створити комфорт біля чоловіка. Тому, до речі, від мене ніколи чоловіки не уходили. Завжди я це робила, тому що ну, я можу створювати комфорт, поки мене все влаштовує. Якщо мене щось не влаштовує, ну, я довго перших браку довго це все у мене було. Період, коли мені не подобались наші відносини, мене не влаштовувало, але все одно я створювала комфорт. Я все робила для тієї людини. І якби він, в общем-то, і не жалівся, що щось йому не так. Я жалілася, що щось мені не так. А він весь час знаходив якісь, боже, причепилася волосина, я боюся, що зараз все напартачу. Знову загубила думку. Жесть, що це таке? Я влаштовувала йому комфорт. Він якби теж робив все для сім'ї, намагався там все для сім'ї, але у нас постійно якийсь от, то я щось таке скажу, а йому показалося, що я мала на увазі щось інше, хоча я там без задньої думки. І він починає через там 1-2 дні, може, цю думку виношувати, а потім починає розплутувати, що я мала на увазі. Я вже забула, це було 3 дні назад, у мене за цей період, у мене маленька дитина. Так. І тобто, от, ну, якось і мене це дуже доставало. Ще він любив перекласти, ну, звинуватити тебе в чомусь, що він там щось забув, а чого ти мені не нагадала? Ти могла мені нагадати. І оце, зрозумієте, і це так не просто там сказав і все, а він буде виносити за це тобі мізки, за те, що ти
ти винна, що я там щось забув. І, ну, я не хочу, вам достатньо знати, що там було. Але 8 років я то якось намагалася згладити, не конфліктувати. А потім, там, останній рік, це вже було все. Я пішла на конфлікт, я постійно щось не так, я одразу йому казала, що не так. У нас почалася сварка, він не розумів мене, я не розуміла його. Ну, тобто, це було все дуже гучно, голосно. Мене всю тіліпало, бо я не розуміла, як людина може не розуміти це елементарно вже. І в кінці кінців я прийняла рішення, от якраз після того, як прочитала книгу «Трансерфінг реальності», я її просто проковтнула. От вона мені була дуже вчасно. І там про думки матеріальні. І що все, що відбувається навколо нас, ми це притягуємо до себе, ми це робимо, і тільки від нас залежить те, як ми живемо. І я зрозуміла, що від мене залежить оця вся ситуація, що я живу як на пороховій бочці, ми постійно сваримося, це бачить моя дитина. І, ну, далі це не життя, це не життя. Я намагалась. Я давала йому прочитати цю книгу. Він теж був зацікавлений в тому, щоб зберегти нашу сім'ю. Він прочитав її, але вона на нього ніяк не вплинула взагалі. Тобто він просто сказав, що ти віриш у цю всю фігню, і на тебе дуже впливає там все, що тобі не скажеш, на тебе це впливає. Тобто ти така дуже легка на переконання. Ну, коротше, він мене знову принизив. От було таке в нього в характері, що він принижує. І він це так робить, начебто ненавмисно, а от воно так виходить. Але в мене мама моя ще з дитинства якось виховала, вона навпаки, вона не виховала у мені схильність до того, що мене можна принизити, я на це поведуся. Тобто я ніколи на свій рахунок не брала те, що він сказав. Він міг сказати, що ти в цьому житті розумієш, ти там школьниця. А я розумію, що я ніхіра собі школьниця. Ну, я мати там, на той момент трьохрічної дитини, в мене свій бізнес, я заробляю гроші, я себе утримую. Тобто він, ну, в мене був свій бюджет, бо в нас були дуже напружені відносини постійно. І це, ну, я в нього не хотіла просити грошей. Через це я пішла і почала заробляти свої. Тобто, ну, от розумієте, постійно от якась така напружена ситуація, хоча зовнішні ідеальна сім'я. Мій рідний дідусь, коли дізнався, що я хочу піти, від нього у нас дуже близькі були стосунки із дідусем, із бабусею, він сказав, що ти такого чоловіка більше собі не знайдеш. Віка, подумай 100 раз, ти такого чоловіка не знайдеш. А я дивлюсь на нього і розумію, що він просто не знає того чоловіка, з яким я живу. Він бачить зовнішнє, як воно виглядає. Дуже важкий характер, і він сам це визнавав. Він, коли я йшла, він казав, я знаю, ну, ми розходились, до цього у нас було, знаєте, розійшлися, я пішла до мами, сказала, все, мені треба там побути без тебе, ну, були такі там, на місяць я пішла, то він, ну, визнавав, що це, я розумію, чому так відбувається, розумію, що у мене важкий характер, тобто давай якось будемо, може, ну, коротше, ми навіть до психолога ходили, до сімейного. На якийсь час це допомагало, а потім знову ці всі якісь неясно через що сварки. От щось я скажу, а він це сприймає якось зовсім не так. Ну, коротше, ми один одного не розуміли. Тобто в мене ні з ким ніколи не було таких недорозумінь, як з чоловіком. Всі мене розуміли нормально, всі навкруги, там, знайомі, друзі, родичі всі, там, моя дитина. А він якось все, що я скажу, розумів зовсім не те, що я мала на увазі. Ладно б так зі всіма була, я б зрозуміла, причина у мені, треба щось міняти.
Ну, я скажу вам так вже по секрету, коли я подавала на розлучення, через те, що була у нас Коротше, мала дитина, треба було розлучатися через суд, щоб там на ці моменти з'ясувати, з ким дитина залишиться. І мені, я наняла адвоката, бо я розуміла, що, ну, коротше, щоб не було питань там по дитині, щоб все було нормально, бо, ладно. Коротше, і вона мені порадила сходити до психолога, де ми були, для того, щоб в суді була якась довідка про те, що ми зверталися, нам там намагалися допомогти, що це, щоб не затягували, щоб нам не давали то місяць відсрочку на подумати і так далі, щоб все швидко зробити. Бо в мене було одне бажання, щоб це зробити швидко, і я закінчила з цим життям і почала нове. І коли я прийшла до психолога, а там були дві дівчини-психологи, з якими ми працювали, соціальні психологи, вони не здивувалися, скажімо так, що я подаю на розлучення. Я прийшла і сказала, що мені потрібна від вас якась довідка, що ми були у вас, що ми проходили там курс у вас якийсь. Ви таки розлучаєтесь? Кажу, да. Це було через рік після того, як ми до них ходили. Тобто рік ще ми притрималися. Каже, ну, ми не здивовані. Кажу, а чому? Ну, ми бачили, що дуже складні відносини, що навряд чи щось вийде назавжди, типу. Кажу, ну, треба було мені якось підказати, щоб я ще рік думала, що щось зі мною може не так. От, то ми так ще порозмовляли тоді з ними. І так от я розлучилася, і моє життя дійсно змінилося, бо я перестала сваритися. Кожного дня перестали бути сварки, почався якийсь прилив енергії, позитивні думки, знаєте, що все ще попереду, все життя попереду, мені було 27 років. На той момент Маша пішла в перший клас, ну, я переїхала сюди до мами, і так почали ми тут жити. Я, мама і Маша трьох. От, я думаю, що достатньо на сьогодні таких откровенностей, відвертості. Бачите, я брала вже телефон, щоб зайти в перекладач. Розумію, що откровенності – це не те. Відвертості. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, якщо так, і хочете щось ще узнати про мене, то пишіть це свої запитання в коментарях, обов'язково поставте лайк і взагалі якусь реакцію в коментарях залиште, мені цікаво. Буду вдячна вам за це. Ну, у мене такий манікюр, мені він подобається поки що. Я подивлюсь, як воно буде, подивлюсь, яка буде реакція у Артема. Він дуже помічає, коли в мене новий манікюр, одразу помічає. О, тебе манікюр новий? Навіть коли він не суттєво якось відрізняється, от він дуже помічає. А я на таке взагалі можу не звертати уваги. Тут ми зовсім різні. Все, любі мої, до зустрічі в наступному відео. Підписуйся на канал Ве Вікторія.